ці розмови там про Пригожина, про якусь там паралельну армію, про Кадирова, про відміну цієї прес-конференції і так далі, нагадують безладну боротьбу команди, яка вже знає, що корабель приречений, за його живучість. Але це зрозуміло, що ніякого ефекту не дає і не може дати. Сподіватися, що Путін відступить, нема жодних надій. Я про це говорив неодноразово, зараз можу лише повторити. Російський цар не може програвати. Це код, який записаний в свідомості російського населення. Якщо цар програє, це означає, що це не наш цар, значить нам потрібен інший. А що роблять з попереднім? Попереднього виносять ногами вперед, або він раптово чомусь помирає. Це Путін чудово розуміє, тому він буде йти до останнього російського солдата і буде нищити Росію до останньої тонни і до останнього кубометру газу. Тому ті люди, які ще про щось думають, в основному виходячи з власних інтересів, далеко не російських, але те, що може допомогти їм утриматися при владі, грабувати Росію чи те, що від неї залишиться далі, але непогано жити на Заході, от для них такий сигнал є цілком очевидним. І мені здається, що вже не один тиждень і не один місяць ідуть дуже серйозні переговори про те, яким чином це має завершитися. Сьогодні з'являються вже заяви на деяких західних політиків про те, що ми чули Макрона з його дивовижними пропозиціями про якісь там гарантії Росії. Ми чуємо Шольца, який говорить про речі, які трошки сьогодні здаються до певної міри, щонайменше делікатно кажучи, передчасними, про те, що нам треба буде потім все одно розвивати якісь відносини з Російською Федерацією, це найбільша країна і так далі. Ми повинні пояснити нашим західним партнерам, що треба думати справді про те, якою буде Росія, якщо вона буде в майбутньому. Зараз питання стоїть про глобальні речі. До превеликий жаль, на Заході на це поки що не хочуть звертати увагу. Поки що вовтузяться в речах потрібних, але дрібних. Безумовно, потрібні санкції, безумовно, потрібні рестрикції на всі можливості Росії, але щоб не вийшло так, що за цими абсолютно правильними і розумними речами, які пришвидшують кінець цієї недоімперії, потім раптом не сталося, що всі розведуть руками і скажуть: Боже, ми ж не чекали, що Росія розвалиться. Ми ж не думали, що так піде все швидко. Ми не думали, що почнеться громадянська війна в Російській Федерації, коли всі будуть воювати проти всіх. І що ми будемо тепер робити? Так от, питання саме з Росією в цьому. Треба вже зараз думати про різні варіанти того, що відбудеться після перемоги України. Те, що це станеться, вже ні в кого не викликає сумнівів навіть в цій російській фашистській путінській хунті. Але цього сьогодні замало. Треба дивитися вперед.